У центрі села зібралися стурбовані батьки школярів. Новину про реорганізацію закладу пані Ольга дізналася декілька тижнів тому. Мовляв, у школи хочуть забрати навчальний ступінь та залишити тільки початкові класи. Її донька вчиться у 7-му, тож буде вимушена їздити до Нікольського. За 17 кілометрів по тій розбитій дорозі, тому що заважають дерева, аварійно в ситуації. І дитина має моя їхати, стати на годину раніше, поїхати до району. Там відбути 6 уроків, незалежно 7. Школярі також таким змінам не раді, хоча й здогадуються, чому саме установу можуть скоротити. У класі Максима тільки 4 учнів. Було зібрання десь 2 тижні назад, приблизно. І тоді вже хотіли закривати. Дітей, скоріше всього, дуже мало вчиться в нашій школі. Тому її, скоріше всього, хочуть закрити, тому що це не вигідно. Школа у Бойовому розрахована на 450 дітей, а завантажена – лише на 13%. Загалом в цій школі навчаються близько 60 учнів. До Нікольського можуть перевести класи з 5 до 9, а це половина дітей. Аби з'ясувати усі подробиці, батьки запросили освітян та чиновників на обговорення. Ті повідомили, як реорганізовуватимуть заклад, ще не визначились. Директорка Боївської школи Тетяна Федорінова розповідає, поки є два варіанти – або залишать молодших учнів тут, або об'єднають класи з дитячим садочком. Інших дітей переведуть до опорної школи. Не знаємо, що може бути через рік. Через 2 роки, ким ми будемо, або 5 і 9 класи не буде взагалі, буде тільки початкова, або буде з дошкільним підрозділом. Знов-таки, це ще не приділилися. Серед причин – навантаження на бюджет та замала економія ресурсів. Котельня стара, а заклад не енергоефективний. Керівниця опорної школи Ганна Качекан порівняла витрати за минулий рік. По Бойовому ми потратили 41 169 кубов газу. По Нікольській опорній школі ми потратили 34 415 тисяч газу. Проте батьки переживають за те, який графік буде у школярів. Через емоції згодом втратився конструктив. Їм треба в 7 часов вже отут стояти. Вопрос в другому. Рожати дітей треба. Все, от це ваша проблема. Та під реорганізацію може потрапити не тільки школа в Бойовому. В окрузі 3 таких заклади, зокрема у Новогригорівці та Малинівці. Мало загружено на 10-15% від проєктної мощності. І на сьогодні ми говоримо про те, що ми вимушені разом з вами думати, як виживати в цій ситуації, касаємо навчання наших дітей. Організацію навчання контролюватимуть і в облдержадміністрації. Ця проблема з оптимізацією закладів, вона паралельно вирішується з наданням закупкою шкільних автобусів по державній програмі і доставки дітей до шкіл для отримання більш якісної освіти і в школах, які є потужнішими за викладацьким складом і взагалі за своєю оснащеністю та інфраструктурою. Тому через деякий час знову обіцяють зустрітися з батьками і школярами. Та остаточне рішення про переведення класів матимуть ухвалити депутати на селищній раді. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».